вважаємо за необхідним повідомити всіх платників податків та зборів, що з 2018 року у зв'язку з централізованою моделлю виконання дохідної частини бюджетів запроваджується з 2 липня 2018 року операції за новими реквізитами рахунків з обліку надходжень бюджетів. Таким чином буде здійснюватися дохідна частина до державного та місцевих бюджетів через на рахунки, які поставлені на баланс до центрального казначейського апарату України в розрізі бюджетної класифікації бюджетів та адміністративно-територіальних одиниць України, а не до головного управління Державної казначейської служби України в Одеській області, як це було раніше. З метою недопущення помилок при заповненні платіжних доручень платниками стосовно сплати податків та зборів, упередження у платників податкового боргу, забезпечення повноти та своєчасного надходження податків та зборів до бюджетів усіх рівнів та недопущення втрат бюджетів, необхідно, починаючи з 2 липня 2018 року, розрахункові документи по сплаті податків і зборів заповнювати за новими реквізитами рахунків. З цією інформацією можна ознайомитися на веб-порталі ДФС України в рубриці «Бюджетні рахунки», на веб-сторінках Державної казначейської служби України. Також вичерпну інформацію можна отримати у всіх центрах обслуговування платників Головного управління Державної фіскальної служби в Одеській області на всій території Одеської області та, зокрема, в центрах обслуговування платників Лиманської об'єднаної державної податкової інспекції, яка розташована за адресою Одеська область, Лиманський район, СМТ Доброслав, проспект 40-річчя Визволення, 7. Ці зміни запроваджені згідно наказів Міністерства фінансів України від 5 лютого 2018 року за номером 110 про затвердження змін до порядку відкриття та закриття рахунків, від 8 лютого 2018 року за номером 126 про затвердження змін до порядку казначейського обслуговування місцевих бюджетів та згідно наказу від 7 березня 2018 року за номером 350 про затвердження змін до порядку казначейського обслуговування доходів та інших платежів до державного бюджету.